зробити таку подв'язку. Перший раз я задумався, коли у мене на 157-му моторі обірвало це ухо. І я хотів поставити на руку з мотоциклетну подв'язку з мотоциклетним мотором, типу якогось там 200-кубового або 250-очки, як на Геоні скрамблері стоїть. Що то таке? Но місце це все діло багато б зайняло, а варіант з електродвигателем просто ідеальний. Отут під розпорку я планую поставити акумулятор. І під сидіння теж. Буде у мене такий Г-образний акумулятор з отаких елементів, з тамперних літій-фірумних.